Вітаю вас в ефірі випуск найважливіших новин станом на 22 вересня. У студії працює Олександра Балух. Далі мої колеги розкажуть про таке. Важлива зустріч. Які питання обговорили з головою обласної ради? Засідання сесії, які ж рішення ухвалили депутати Тячівської об'єднаної громади. Смертельна ДТП. Потерпілі нарікають на бездіяльність правоохоронців. Нарешті ремонт у Мукачеві відновлюють Прящівську об'їзну. Боротися за життя. Дівчинка потребує кошти на реабілітацію. Відкриття кінотеатру. Тячівці переглянули перший фільм у 3D-форматі. Під час зустрічі президентів України та США Петра Порошенка і Дональда Трампа, відповідно, одне із питань, яке обговорили політики, це постачання озброєння Україні. І переносного протитанкового ракетного комплексу «Джавелін» у цьому переліку не буде. Сьогодні президент Трамп заявив, що готовий підтримати Україну, у тому числі з допомогою військово-технічного співробітництва. Однак, за його словами, ця підтримка буде суворо обмежена оборонною зброєю, а не летальною. Відтак, мова про постачання ПТРК «Джавелін» не йде. А причина в тому, що Україна успішно виготовляє власні протитанкові ракети. Далі із подій на Сході. За минулу добу незаконні збройні формування 16 разів порушили перемир'я. Унаслідок бойових дій втрат серед українських військових, на щастя, немає. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Так, ввечері і вночі бойовики 4 рази із різних видів – гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї – обстрілювали укріплення Збройних сил України у районі Авдіївської промзони поблизу Новоселівки, Другої та Майорська. Як повідомляється, українські захисники відкривали вогонь у відповідь на ці атаки. На Приморському напрямку з великокаліберних кулеметів окупанти двічі били поблизу Водяного, а з протитанкових гранатометів працювали б на околицях Гнутового. На Луганському напрямку російські найманці випустили 6 мін калібру 82 мм та застосували автоматичний гранатомет і кулемет на підступах до Кримського. В Україну їде голова парламенту Угорщини. Відвідає він і Закарпаття. Візит гостя із сусідньої країни заплановано на понеділок, 25 вересня. Ласло Кевер побуває на Берегівщині, зокрема у центральній районній лікарні та Варівському ДНЗ. А тим часом президент Румунії Йоханіс скасував візит до Порошенка і прийом для Парубія. Про це інформує румунська агенція. Вони цитують заяву президента, який повідомив, що поінформував про це Петра Порошенка особисто в кулуарах Генасамблеї ООН в Нью-Йорку. Він попередив, що в Україну не приїде, поки не буде досягнуто прогресу у законі про освіту. Нагадаю, на початку цього тижня парламенти Угорщини та Румунії ухвалили декларації проти цього закону про освіту. Пенсійна реформа – зараз чи не найбільш обговорюване питання серед народних депутатів. І от прем'єр Володимир Гройсман нещодавно заявив, що піде у відставку у разі її провалу. Цитую, із 1 жовтня 5 мільйонів 620 тисяч українських пенсіонерів отримують підвищену пенсію і достатньо істотну. Якщо цього не буде, будь ласка, я готовий піти із посади. Тим часом він впевнений, що Верховна Рада все ж підтримує реформу, а Кабінету міністрів вдасться її реалізувати. Нагадаємо, у червні Кабмін вніс у Верховну Раду пакет законопроєктів щодо пенсійної реформи. Він передбачає підвищення мінімального страхового стажу для отримання пенсії з 15 років до 25 у 2018-му. Починаючи з 1 січня 2019-го, людям, у яких страховий стаж становить 15 років, пенсія за віком призначатиметься в 65 років. Ті ж громадяни, у яких відсутній страховий стаж тривалістю 15 років, матимуть право на призначення державної соціальної допомоги по досягненні 65 років, виходячи із сукупного доходу сім'ї. Питання пенсії нерозривно пов'язане із питанням підвищення зарплат. Радикальна партія вимагає в рамках обговорення пенсійної реформи підняти мінімалку не до 3700 гривень, як того пропонує уряд, а до 5000. А ще змусити роботодавців працевлаштовувати людей офіційно. Олег Ляшко в ефірі телеканалу 112 «Україна» назвав роботодавців, які не оформлюють офіційно своїх працівників, рабовласниками. Я хочу, щоб люди, які сьогодні працюють нелегально, яких не працевлаштовують, роботодавці крадуть у них пенсію, коли не записують трудовий стаж, коли не оформляють офіційно і так далі. Це не роботодавці, а рабовласники, які через свою алчність, жадібність, безвідповідальність крадуть у людей пенсію. Я закликаю тих, у кого ці рабовласники крадуть пенсію, не оформляючи, взяти біту і переламати їм руки і ноги.
але заставити цих рабовласників оформити, записати трудову, платити внесок до пенсійного фонду, щоб людина, яка сьогодні працює, щоб потім, коли вийде на пенсію, отримувала пенсію. У нас 500 000 людей отримують соціальну допомогу через те, що в них немає необхідного навіть 15 років стажу для пенсії. Чому? Більшість з них працювала, але вони працювали нелегально. На рабовласників за копійки і в конвертах отримували зарплату. А сьогодні, коли прийшла пенсія, коли треба купити пачку ліків, коли треба заплатити за комуналку, коли треба елементарні задовольнити потреби людини старшого віку, вони не можуть цього зробити, тому що у них немає пенсії. Політик наголосив на тому, що підвищення повинні отримати усі категорії громадян. Ми будемо наполягати на тому, щоб пенсії перерахували для 9 мільйонів людей уже з 1 жовтня. Сьогодні уряд пропонує підвищення прожиткового мінімуму на 5%, а це 60 гривень. Нас категорично не влаштовує це. Темпи інфляції складають 11% у цьому році. Підвищення пенсії зарплат має випереджати зростання цін і темпи інфляції. Тому ми вважаємо, що прожитковий мінімум треба підвищити на 15%. А крім того, провести осучаснення пенсій для людей зі стажем роботи – шахтарів, металургів, учителів, лікарів, хіміків. Адже зараз вони отримують так само, як і люди, які не працювали. Треба усунути цю несправедливість, підсумував Олег Ляшко. Сполучення до Закарпаття – як авіа, так і залізничне, а ще дороги. Говорили і про децентралізацію, а також про потужні соціальні проекти, що чекають область. Такі теми розгорнули на зустрічі з головою обласної ради. Деталі вже зараз від Мар'яни Мартин. Бескідський тунель відкриють вже навесні. Після почнуть розбудовувати колію і, можливо, після всіх робіт Закарпаттям зможуть курсувати швидкісні експреси. Про це на зустрічі з журналістами розказав голова обласної ради. Ми ж свого боку ініціюємо грантовий проект, який буде фінансуватися за коштів Євросоюзу, і ми би змогли, використовуючи те, що вузька колія приходить майже до Мукачева, щоб це Мукачево було місцем пересадки, і вже звідти йшли на Відень і на Будапешт швидкісні поїзди. Голова ради каже, наразі ініціюють і розбудову траси Лісабон-Київ. В Угорщині роботи вже добігають кінця. Згідно міжурядової угоди 2010 року, дорога повинна пройти через Міжгірщину, Воловець, що дасть можливість водіям скоротити дорогу до Києва на 150 кілометрів. Розказав Михайло Ріві журналістам і про долю єдиного аеропорту області. Ходимо переговори із англійською керуючою компанією, яка керує аеропортом в Дебрецені. Ми шукаємо інший підхід, оскільки Украерорух дуже важко йде на сертифікацію цього аеропорту. Ми розуміємо ситуацію в тому, що там то застаріле обладнання. Намагаємося зробити максимально те, щоб відновити це транспортне сполучення. Говорили на зустрічі і про реформи, зокрема, децентралізацію влади. Голова ради каже, планового об'єднання територіальних громад на Закарпатті не існує. Громади, які вже є, втрачають свою спроможність, а все через відсутність допомоги центральних органів влади. Однак зазначив, перспективний план, якого наразі немає тільки на Закарпатті, таки ближчим часом буде затверджено. Фактично адміністрація зараз проводить доробку існуючого проєкту перспективного плану для того, щоб не утворити у карті Закарпаття таких дирок від бублика, де будуть неспроможні громади або будуть такі громади, які будуть на правах бідних родичів присутні на карті Закарпаття. На завершення зустрічі з медійниками назвав успішно втілені соціальні проекти, зокрема хоспіс у Виноградові. І вже найближчим часом планують відновити будівництво тубдиспансеру на Тячівщині. У Тячеві планують побудувати сміттєпереробний завод. Відповідну пропозицію розглянули депутати на черговій сесії Тячівської ОТГ. Остаточне рішення з приводу будівництва заводу має прийняти громада на слуханнях. На засіданні ухвалили і зміни до бюджету, що дозволять фінансувати діяльність нових закладів у Тячеві – спорткомплексу та ЦНАПу, які офіційно відкриють уже завтра, 23 вересня, у рамках святкування Дня міста. Також відтепер рішенням сесії всі діти учасників АТО будуть харчуватися у школах безкоштовно. А не тільки початківці, як це було раніше. Про результати засідання більше у сюжеті.
У Тячеві невдовзі, ймовірно, з'явиться перший на Закарпатті сміттєпереробний завод. Пропозицію представника інвесторів, які мають намір його звести у місті, заслухали депутати Тячевської об'єднаної громади на черговій сесії. На відміну від тих технологій, які пропонувалися рані, то були технології, пов'язані з сортуванням сміття. При любому, якщо ви сортуєте сміття, ну, до 30% ви більше не відсортуєте, а остальне треба захоронити. Технологія п'ятого рівня будівництва сміттєспалювального заводу, який не потребує захоронення сміття, він переробляє все в тепло, електроенергію. Чому, власне кажучи, іноземні інвестори? Вартість того заводу складає порядка 60-70 мільйонів євро. За словами Ігоря Погрібного, за такою технологією у Європі збудовано більше 500 сміттєпереробних заводів, із них, до прикладу, 12 у Парижі, 5 в Римі тощо. Що цікаво, при переробці сміття продукується тепло та енергія. На сесії депутати наміри «Цовброксервіс» взяли до відома і одноголосно підтримали. Будувати завод у Тячеві чи ні, далі має вирішувати громада на відповідних слуханнях при зустрічі із інвесторами. На сесію винесли чимало запитань. Більшість із них стосувалися змін до бюджету і затвердження програм. Серед них і створення комунального закладу спортивні арени. На фінансування цієї програми передбачено 200 тисяч гривень. Ми у суботу відкриваємо спортивний комплекс. І це навколо нього буде створено комунальне підприємство, до якого будуть відносити всі спортивні площадки, арени, які є на території об'єднаної громади. Затверджена програма, затверджений підтримки цього комунального закладу. Низка питань на сесії була пов'язана із роботою ЦНАПу, який теж відкривають завтра, 23 вересня, у рамках святкування Дня міста. Серед важливих проєктів рішень, ухвалених на засіданні, і зміни до штатного розпису навчальних закладів, а також питання харчування дітей пільгових категорій. Відтепер усі школярі, діти учасників АТО, не тільки учні початкових класів, будуть їсти у школах безкоштовно. Стихія знищила більше тисячі гектарів лісів на Закарпатті. Працівники державної лісової охорони підприємств Брустурянського, Великобичківського, Ясінянського лісомисливських господарств та державного підприємства Рахівське ЛДГ проводять обстеження лісових насаджень для визначення збитків. Нагадуємо, від нищівного буревію, який пронісся Закарпаттям 16-17 вересня, найбільше постраждали Рахівський та Тячівський райони. Наслідки страшної ДТП. Продовження. Зранку 6 вересня на відрізку автошляху Долина Хуст, безпосередньо між селами Іза та Горінчево, унаслідок автопригоди загинув чоловік і двох травмовано. Потерпілих у тяжкому стані доставили до Хуської районної лікарні у відділення реанімації. Відтак їх перевели до травматології. Усі, хто постраждав, були у легковику, водій вантажівки не потребував госпіталізації. Наразі триває слідство, та правоохоронці деталі автопригоди не розголошують, а потерпілі ж нарікають на їхню бездіяльність. Вікторія Василинець намагалася розібратися у ситуації, вона із подробицями далі. Зранку 6 вересня ніщо не віщувало біди. Сільська родина у кількості трьох чоловік сіла в своє авто і поїхала в районний центр на закупівлю необхідних речей, бо вже наступного дня мали їхати на заробітки. Рухався легковик по автомобільній дорозі регіонального значення Долина Хуст і між селами Іза та Горінчево потрапив у смертельну ДТП. За кермом автівки був 24-річний житель Монастирця, якого з численними травмами госпіталізували до реанімації Хуської районної лікарні. Кілька днів потому перевели до травматології. Що можу пригадати, перед мене їхало біле віто, і після віто я їхав, і перед мене там машина вискочила, я навіть не встиг загальмувати. Так більше нічого я не пам'ятаю. Це видавати веде, вроді, чи що-то. Типу я де вправився з керуванням. З поля нам виїхала на трасу, пряму трасу. Причому той наш зять? Як він може бути винуватий? І це я прямо помню, бо мені п'яні взагалі були тверезі. Зять не винуватий, тому що швидкість була не Бог знає яка. Бо я взагалі боюся скорості, швидкості великої. Я все стараюся, щоб вони, коли я в машині, щоб не ганяли сильно.
Поліція встановила попередні обставини ДТП і оприлюднила їх. За офіційною інформацією правоохоронців, саме водій легковика Peugeot 407 не впорався з керуванням та допустив зіткнення з вантажівкою Iveco, за кермом якої був 50-річний липчанин. На фото наслідки – вантажівка протаранила легковик і нанесені одному з його пасажирів тілесні ушкодження виявилися несумісні з життям. 42-річний житель Монастирця помер на місці події. Його 40-літня дружина вижила, втім і досі не може оговтатися після біди. Жінка каже, що вантажівка виїхала просто ні звідки і врізалася в них, а той, хто був за її кермом, навіть не навідався у лікарню. Ще зовсім не заходив і навіть не старається, і ще зовсім, навіть і хоча б вибачення попросив. Чоловік на місці загинув 42 роки. Я на ногу не стаю, операцію зробили, поставили 2 пластини. Медики ж прогнозують повне одужання не раніше, ніж через 4-5 місяців. Наразі ж стан її задовільний. Значить, після виведення із шоку травматичного, покращення стабілізації стану, хвора переведена в травматологічне відділення для подальшого лікування, де ми виконали стабільний синтез стегна, тобто стабілізацію перелома, пластиною. Щодо хлопця, то він наразі з лікарні виписаний і продовжує лікування вдома під медичним наглядом. Власне, потерпілі нарікають на бездіяльність правоохоронних органів. Зовсім ніхто не приходив, не цікавляться ні нами, нас не існує зовсім. Звернулись до мене і сказали, що правоохоронні органи бездіють, на даний час не висунуто підозру в даному кримінальному провадженні, не проведено жодної слідчої дії в межах даного кримінального провадження. Цей, хто керував транспортним засобом, фури вантажівки, який создав, який був безпосередньо винуватцем ДТП, він не вчинив жодної дії щодо відшкодування матеріальної, моральної шкоди. Слідство наразі триває, тож правоохоронці і не розголошують подробиць. Відкрито кримінальне провадження, проведено ряд слідчих дій, проведено трасологічні експертизи, автотехнічні. Наразі планується проведення слідчих експериментів. Слідчий, який веде цю справу, також повністю заперечив факт про невзяття показів у потерпілих через нібито халатне виконання своїх обов'язків. Вони відмовилися від слідчих показів. Вона не автозафіксовано, пояснення, що він це відповідає поки що. Так що адвокат потім буде з ними, там, вони тільки так дають показ. Потерпілі кажуть, що правоохоронці й не намагалися брати у них покази. Ті ж цю інформацію спростовують. Мною буде заявлено клопотання щодо допиту свідка, який бачив дане ДТП. І за наслідком проведення слідчих дій буде прийнято слідчим управлінням, буде прийнято безпосередньо рішення щодо оголошення підозри в даному кримінальному провадженні. Капітальний ремонт вулиці Прящівська у розпалі. 20 мільйонів гривень із державного бюджету виділили на відновлення об'їзної, яка перебуває на балансі служби автомобільних доріг. Наразі дорожники працюють біля заводу «Флекс». Що вже зроблено і які роботи попереду, знає Ірина Ковальчук. Ділянку Прящівської об'їзної, яка так дошкуляла водіям, особливо важкогабаритного транспорту, нарешті ремонтують. Водії добре знайомі з цією ділянкою дороги. Те, що її почали ремонтувати, поки сприймають скептично. Сюди приїжджають, камйони сюди приїжджають, за границі люди подивляться, що у нас твориться. То. Добре, що зробили дорогу, не? Хоч би зробили по всій Україні таку дорогу. Не тільки говорили, що мільярди туди йдуть, сюди йдуть, а дороги не робляться. Сказати нічого, одні вираження залишилися. Ну роблять, якщо вспіють, да, зима зробити, тоді добре. Об'їзна перебуває на балансі служби автомобільних доріг. Наразі важка техніка працює біля заводу «Флекс». Зняли. Укріпили сіткою. Тепер ще буде один шар щебню до проєктної висоти, а потім буде два шара асфальту. Один 10 см, верхній 5, в залежності від зернистості. 15 см асфальту. Укріплена сіткою, георішіткою. 20 мільйонів гривень Кабінет міністрів виділив із державного бюджету на капітальне відновлення вулиці Прящівської. У зв'язку з ремонтними роботами рух транспорту у цьому напрямку наразі зупинений. Встановлені відповідні дорожні знаки, автівки пустили у об'їзд. Обмежувач руху великогабаритного транспорту на вулиці Підгорянській знято. Такі заходи вжили для врегулювання руху та вільного проїзду автомобілів на період проведення ремонтних робіт на вулиці Прящівській, які дорожники обіцяли завершити до кінця наступного тижня. За сприятливих погодних умов з понеділка приступають до укладки асфальтобетонної суміші.
Щонайменше 20 українців у 2016 році купили громадянство Кіпру і отримали паспорт ЄС. Про це повідомила одна із авторок розслідування про придбання громадянства у ЄС за гроші – італійська журналістка. Імена володарів документів вона не називає. За її словами, серед 300 прізвищ осіб, які торік купили громадянство Кіпру, більше 100 є громадянами Росії. Вони посідають перше місце за чисельністю куплених паспортів ЄС минулого року, на другому місці – українці. Ще 10 наших громадян купили торік за півмільйона євро так звану «золоту візу» у Португалії. Вона надає дозвіл на проживання і роботу в країні щонайменше на 6 років, а згодом і право на натуралізацію. За даними кіпрської влади, за 4 роки роботи програми натуралізації за гроші було продано 1300 паспортів, і на цьому Кіпр заробив мільярди. Ну, як зазвичай, новини про контрабанду не змусили довго чекати на себе. Працівники закарпатської митниці ДФС припинили вивезення з України значної кількості тютюнових виробів. Незаконно перемістити їх через кордон намагався громадянин Словаччини на вантажному автомобілі. Згідно з поданими до митного контролю товаросупровідними документами, через кордон України в митному режимі транзит із Росії в Словаччину переміщувались пиломатеріали – дошки. Під час їхнього аналізу працівники митниці встановили вагові розбіжності до 3,5 тонн між фактичною вагою вантажу і зазначеною в документах. А відтак виявили приховані, а значить заборонені цигарки. Кілька років тому ми розповідали вам історію Марійки Чорнеї, селища Воловець. Через викривлення хребта і грудної клітки дівчинка опинилася на межі життя і смерті. Марійці терміново була потрібна операція, на яку у її мами, що сама виховувала 4 дітей, не було коштів. Тоді на допомогу прийшло чимало небайдужих, і так спільними зусиллями назбирали потрібні кошти та прооперували дівчинку у Туреччині. Наразі Марійці потрібна реабілітація, аби її стан здоров'я не погіршився. Про надзвичайну силу 14-річної дівчинки та її боротьбу за право жити – але леге задалі. Вона сором'язлива і небагатослівна, на перший погляд – слабка і беззахисна. Але Марійка дуже мужня, а її терпінні й витримці можуть позаздрити навіть чоловіки. Роками дівчинка бореться із недугою, що не дає їй спокійно їсти, спати, дихати. У школу дитина не ходить, педагоги займаються з нею вдома індивідуально. З Марійкою займаємося вже 8-й рік. Індивідуально, це так на думу, по понеділках я до неї приходжу. За цей час Марійка виправила звукову вимогу всіх звуків, вона їх чітко вимовляє правильно, значно збагатила свій лексичний запас. Працюємо над розвитком з'язного мовлення. 14-річна Марійка Чорнеї з Воловця має викривлений хребет і грудну клітку. Через це з'явилися супутні захворювання. Здавлене серце, легені, їй важко було дихати. Це сколіотична деформація вроджена, яка з ростом прогресувала, в кінці кінців це привело до серйозної деформації дихальної і серцевої недостатності, в зв'язку з чим дуже був великий ризик проведення таких операцій. Дівчинці терміново потрібна була операція, аби зупинити прогресування захворювання. Протягом тривалого часу до Марійки була прикута увага ЗМІ та волонтерів, завдяки яким вдалося назбирати 30 тисяч доларів на операцію. Саме стільки коштувало лікування у турецькій клініці у Стамбулі, де для Марійки, за словами медиків, зробили все можливе. Там дівчинка стійко перенесла 2 операції та пекельні болі. Її витримка вразила навіть персонал госпіталю. Дівчинка каже, після оперативного втручання стала краще себе почувати. Правда, її часто мучать головні болі. Головне, їй зараз стало легше дихати. Ну, тяжко. Тяжко було дихати. А зараз? Нормально. Хоч деформацію дівчинки усунули тільки частково, але медики зробили все можливе. Рівняти хребет далі було небезпечно. Дівчинку могло паралізувати. Головне, прогресування захворювання зупинили. Вона була консультована і у Венгрії, я особисто консультував її в Сполучених Штатах. В кінці кінців вона прооперована в Туреччині. Операція складна, і суть операції в чому? Що зробилася стабілізуюча операція на хребті, яка значить, призвела до трохи вирівняння деформації, там може на градусів 20. Але результат операції – то, що вже далі з ростом дитина не буде прогресувати цей сколіоз. Зараз дівчинка має бути під постійним наглядом медиків. Вона потребує особливого підходу, а також реабілітації. Нещодавно дівчинка пройшла курс відновлювальної терапії в Одесі. Невдовзі планують поїхати на Івано-Франківщину. Дівчинка була на операції в Турції. Операція, слава Богу, пройшла успішно. Тепер дівчинці потрібна реабілітація.
Це ж мама, яка виховує 4 дітей сама, не в змозі оплатити курс реабілітації, тому звертається до всіх небайдужих допомогти. Чим можуть, допомагають і волонтери. Хотіли би прореабілітувати її у місті Трускавець. От. Якраз сьогодні був, є реабілітаційний центр Мондичі, називається. І от, реабілітаційний курс буде коштувати за 14 днів 40 600 гривень. У селищній раді про проблеми сім'ї Черней знають, кажуть, чим можуть, допомагають. Неодноразово ми були, селищна рада і перед тим допомагала, починаючи з 2012-2013 року. Це і ліжко ортопедичне, і, звичайно, розмовляла, була і спонсорська допомога. Перед тим перекриття даху її зробили. Зараз, в настоящий момент, звичайно, ми робимо над питанням, щоб провести її центральне водопостачання. 40 тисяч гривень на реабілітацію, здавалося б, невелика сума. Все ж для багатодітної сім'ї вона непідйомна, тому родина просить всіх небайдужих допомогти. Реквізити банківської картки мами Марійки Наталії Чорней та її контактний номер ви бачите на екрані. В Україні стартувала інноваційна послуга підтримки сімей з дітьми, які потрапили у складні життєві обставини. Суть – у вихованні, тимчасовому догляді та реабілітації дитини, патронатного вихователя на період подолання батьків та їхнього чада негараздів. Детальніше про це мої колеги далі з подробицями. Починаючи з липня 2017 року, уряд запровадив нову послугу підтримки сімей з дітьми, які потрапили у складні життєві обставини. Послуга передбачає тимчасовий догляд виховання та реабілітацію дитини в сім'ї так званого патронатного вихователя на період подолання дитиною та її батьками складних життєвих обставин. Введення цієї послуги дозволить як забезпечити реалізацію права дитини на виховання в сімейному оточенні, так і сприятиме поступовому скороченню мережі притулків для дітей, центрів соціально-психологічної реабілітації, шкіл-інтернатів, тобто закладів, де дитина перебуває без батьківської опіки і тепла. Аби стати патронатним вихователем, охочим громадянам потрібно звернутися до соціального закладу за місцем проживання із відповідною заявою та переліком необхідних документів, які можна знайти в соціальній установі. Після цього впродовж 2 тижнів кандидат проходить навчання в обласному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. За умові успішного проходження навчання вони отримують довідку та рекомендацію здійснення патронату над дитиною у себе в помешканні, мусимо зауважити, що патронатний вихователь – це є член міждисциплінарної команди. Він не буде працювати сам. І свої дії щодо догляду, виховання і реабілітації дитини буде узгоджувати зі спеціалістами, які будуть дотичні до відповідного випадку. Патронат над дитиною не здійснюватиметься на волонтерських засадах, наголошують представники соціальних служб. Згідно урядової постанови, патронатний вихователь для забезпечення відповідного догляду за дитиною отримуватиме 5 прожиткових мінімумів. Крім цього, 2 прожиткові мінімуми отримуватиме безпосередньо дитина. Патронатні вихователі отримують 5 прожиткових мінімумів за послугу, яку вони надають за патронат над дитиною, яка опинилася в складних життєвих обставинах. У свою чергу, в державному бюджеті, крім того, передбачені кошти для того, щоб батьки належним чином, патронатні вихователі належним чином могли виконувати свої обов'язки по відношенню до дитини. І так само держава передбачає 2 прожиткових мінімуми відповідно до віку дитини, яка влаштовується в сім'ю. Перебувати в патронатного вихователя дитина може до 3 місяців із можливістю його продовження до півроку. В Україні патронатним вихованням вже займаються 10 сімей. Оскільки послуга була нещодавно введена, сьогодні на Закарпатті патронатних вихователів поки що нема. Пишаємося нашими. Українсько-словацьку стрічку «Межа» номінували на «Оскар». І це при тому, що фільм ще не вийшов в офіційний прокат в Україні. Водночас неймовірний успіх трилера-драми в Словаччині спонукав цю країну номінувати його на найпрестижнішу премію у сфері кіно. Кінострічка про контрабандне життя на українсько-словацькому кордоні. Також ще до офіційної прем'єри «Межа» вже отримав відзнаку на престижному міжнародному кінофестивалі в Карлових Варах. А от сама премія «Оскар» відбудеться у листопаді. І усі ми, що є сил, віримо у наших і тримаємо кулаки за вітчизняний кінематограф.
Відтепер жителі Тячева матимуть змогу переглядати фільми-новинки у першому кінотеатрі міста. Комфорт, затишок, цікаві фільми, сучасні технології – це все для відвідувачів закладу. Першою стрічкою, яку переглянули місцеві у 3D-форматі, стала «Пірати Карибського моря. Мерці не розповідають казки». Про враження від перегляду та новісінького кінотеатру розпитувала тячівців наша Алла Легеза, тому далі їй слово. У Тячеві презентували перший в історії міста 3D-кінотеатр, що називається «Скай». Відкриття цього закладу чекали тут вже давно, адже раніше для того, аби переглянути фільм, що з'явився у кінопрокаті, місцевим доводилося їздити в інші міста нашої області. Як зазначив Іван Ковач, відкриття кінотеатру для Тячева – справжнє свято. Це дійсно свято, коли люди можуть і мають право, і можуть, і мають можливість переглядати фільми в новій якості. Бо тепер ми їздили в Куст, тепер я буду надіятися, що Куст після цього доїздить до нас. Голова Тячівської об'єднаної громади відзначив усіх, хто доклав зусиль для зведення першого у місті кінотеатру. А зусиль доклали чимало, адже вдячні відгуки відвідувачів того варті. На офіційному відкритті було чимало гостей. У кінотеатрі, що може вмістити до 122 людей, вільних місць майже не було. Практично всі квитки на перший кіносеанс були розпродані. Присутні у форматі 3D переглянули кінострічку «Пірати Карибського моря. Мерці не розповідають казки». Ви вам, я йду. Панове, я вас не забув, правда? Від фільму та самого закладу приємно вражені. Серед присутніх були і ті, хто дивився кіно у форматі 3D вперше. Перше побачив і мені дуже подобається. Дуже сподобався фільм, дуже хороший і рекомендую, аби приходили ще. Гарно видно, гарна якість, якісний звук, приємна обстановка. Щодо звуку і самої картинки. Ширина екрану 9 метрів, висота 6. Особливу увагу займає технологія 3D-окулярів. Вона тут пасивна, що гарантує комфортний кінопереглядУ залі встановлений сучасний апарат Барко – світовий лідер у виробництві кінопроекторів. Щодо звуку, його потужність – 7+1. Загалом у кінотеатрі «Скай» сертифікована система Dolby Digital. Радую, що відкрилось. Такий заклад, хороший якісний звук, хороше якісне зображення, тому це тільки плюс для Тячева. Зараз так, можливо піти в кінотеатр в будь-який момент, коли тобі захочеться, і це дуже, дуже зручно, не потрібно добиратися, доїжджати до інших міст. Тож відтепер всі кіноновинки стали доступними для жителів Тячева, а відкриття кінотеатру стало справжньою подією для всього району, кажуть відвідувачі. В Ужгороді встановлять камінь бажань. Він привезений зі святої землі. Звідти, де Ісус на весіллі створив перше диво, перетворив воду на вино і ним благословив наречених. В Україні встановлено вже більше 20 таких каменів. Перший з них з'явився 12 років тому у центрі Одеси. Біля них тисячі закоханих зустрічалися, зізнавалися у коханні та фотографувалися у день весілля. За традицією, ці камені оберігають сім'ї та приносять удачу. Завтра, після церемонії урочистого відкриття одного із таких каменів, символів любові, до нього зможуть доторкнутися і жителі Ужгорода, а також гості краю. Тож обласний центр поповниться черговою туристичною родзинкою. Осіннє рівнодення у цьому році припало саме на 22 вересня. Цієї доби тривалість дня і ночі однакові, а от після цього день стрімко зменшується, поступаючись місцем ночі. За народним повір'ям, яка погода буде в день осіннього рівнодення, така буде і вся осінь. Ще народні прикмети кажуть, чим вересень сухіший і тепліший, тим краще буде осінь і пізніше настане справжня зима. Ще люди кажуть, що цього дня треба подякувати своїм рідним і друзям за усе, забути образи і спекти пиріг благополуччя. Таким світлим було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у суботньому випуску, дізнаєтеся далі. Засідання сесії. Міські депутати ухвалюють рішення. Відзначатимуть. Ужгородці чекають на святкування Дня міста. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами. У студії працювала Олександра Балог. До зустрічі. Бувайте!